Зараз повертаємося до обговорення будівництва водогону на Дніпропетровщині. Тож, коли він запрацює на повну силу і скільки населених пунктів водогін зможе забезпечити, і яка ситуація з питною водою в регіонах, які постраждали внаслідок російських атак. Про це поговоримо з Мустафою Найємом, головою Державного агентства відновлення та розвитку інфраструктури України. Вітаю вас, пане Мустафа. Добрий день. Пане Мустафа, власне, магістральний водогін будували в рекордні терміни 7 місяців. Для яких населених пунктів це вирішить проблему з водопостачанням? І одразу ж з уточненням, розкажіть, будь ласка, коли він запрацює наповну? Дійсно, водогін почали будувати одразу після вибуху на Каховській ГЕС. Якщо пам'ятаєте, це сталося 3 червня, здається, 6 червня ми вже були на місці і почали працювати лише там через тиждень. Всі роботи велися українськими підрядниками. Дуже було важливо доставити всю продукцію, яка потрібна для цього водогону, тому що не все було в Україні. На даний момент ми говоримо про місця Томаківка, Марганець, Нікополь, Покров, а також місто Інгулець і Кривий Ріг, тобто через річку Інгулець на Кривий Ріг, куди воду ми доставляємо зараз цими водогонами. Частково перша нитка водогону вже почала працювати ще в вересні минулого року, тобто 25% води Кривого Рогу ми закривали. На даний момент водогін повністю всі роботи завершені, як і установчі роботи, і зараз запускається сам водогін, тому що там є очисні роботи, які стосуються спуску шахтних вод. Я сподіваюся, що до кінця цього місяця ми вже повністю завершимо проект. Там вже будуть етапи передачі в експлуатацію, передачі на експлуатантів, тому що це буде експлуатуватися в тому числі місцевими компаніями. І я думаю, що вода вже насправді по водогону йде. Проблема в тому, що вона не зовсім достає до тих регіонів, де потрібно це доставити, оскільки там запускаються роботи. Ну і є невеличка ділянка, на якій через те, що там були обстріли, це в районі Нікополю, ми не могли завершити там десь 300-400 метрів водогону, але я сподіваюся, що ці роботи будуть завершені. Що стосується будівництва самого, дійсно, як ви правильно сказали, він будувався майже 7 місяців. За цей час були проведені як проєктні роботи, так і облаштування труби, і доставка матеріалів. Нам не вистачало дуже багато труб. В Україні було лише 25% тих труб, які нам потрібно. Це загальна довжина всього водогону десь 145-146 кілометрів. Якщо брати в одну нитку, оскільки там є декілька ниток, то загальна довжина всіх труб, які були покладені по цих ділянках, десь 350 кілометрів. Вода буде забезпечена для більш ніж як 1,5 мільйона людей. Це найбільш індустріалізований регіон країни на даний момент, який забезпечує левову частину нашого ВВП. Тому це критично важливо не тільки для населення, але й для індустрії. А розкажіть, будь ласка, про саме будівництво. Які найбільші проблеми були під час зведення водогону? І як намагався ворог його зірвати? Ну, найбільша проблема була, я скажу чесно, як є, це те, що в нас в Україні такі проекти не будувались ще, мабуть, з часів Радянського Союзу. Тобто було мало спеціалістів і дуже швидко треба було робити. Наші колеги, коли були в Лондоні, вони там зустрічали з спеціалістами, які там займаються такими подібними проектами. Коли ми розповідали про те, що у нас проєктування будівництва паралельно йде 7 місяців і ми завершимо проект, вони були шоковані, тому що в них такі проекти лише проєктуються. Півтора року. Звісно, завдячуючи уряду, його рішенням дуже багато речей було спрощено. Перед тим, як почати будівництво, ми провели аерокосмічну зйомку повністю по вздовж всього водогону. Частково він проходить через міста. Дуже важливо було ще на стадії, коли ми починали, зрозуміти висоти, тому що від цього залежала кількість насосів. Коли ми починали, нам потрібно було, ми думали, що нам потрібно 16-12 насосів, зараз вже це 56 насосів, тому що там різні висоти і доставка води достатньо важка. Найбільша проблема була, звісно, це з матеріалами, тому що, як я вже сказав, у нас труб недостатньо, тим більше такої якості, такого діаметру, і дуже багато продукції завозили з Румунії, з Польщі, з інших країн, труби, які завозили. Ми допомагали швидко проходити кордон, попри всі ці проблеми на кордонах, бачите, що відбувається, але все було доведено. І друге питання, це було, звісно, насоси. Справа в тому, що такі насоси,
взагалі виробництво таких насосів займає рік-півтора. Тому деякі наші підрядники і за допомогою уряду, і Офісу президента, і нашої команди, ми змогли добитися, щоб деякі заводи посунули чергу, і ці насоси були доставлені в Україну більш швидкими темпами. І наразі все доставлено, все обладнання вже на місці, облаштування вже завершено. Йдуть лише пусконаладочні роботи, як вже сказав, і підключення до мереж електроенергії і до безпосередньо до мереж водопостачання в містах. Пане Мустафа, у нас залишається буквально хвилина. От розкажіть, будь ласка, враховуючи значний дефіцит бюджету, як вдалося профінансувати цей проект? Знаєте, ну, скажу чесно, звісно, такі великі проекти завжди вони виникають, ну, стикаються з тим, що дійсно фінансування не вистачає, тому що коли планується такий проект, навіть якщо це відбувається в звичайних умовах, він коштує набагато менше, ніж коли він завершується, тому що будівництво завжди вимагає більших коштів. В нашому випадку ми, коли починали проект, він коштував там десь 1,5 мільярда гривень, потім він зріс майже в 8 разів. Але всі ці кошти підтверджені, тобто ми пройшли всі експертизи, зараз пройшли технічний аудит, який робила іноземна компанія, незалежно від нас, ми спеціально її винаймали, щоб вона робила технічний аудит і кошторисів технічних рішень. І окремо зараз проходить перевірка Рахункової палати. Я сподіваюся, що цей проект стане для нашої країни і для нашого агентства визитівкою саме з точки зору прозорості використання коштів, цін і взагалі технічних рішень. Всі кошти, які були витрачені на цей проект, левова частина буде використана з державного бюджету, але спеціального фонду ліквідації наслідків російської агресії. Цей фонд наповнювався за рахунок коштів, які були арештовані російських громадян або російського бізнесу, і майже повністю був профінансований урядом. Дякую вам дуже, пане Мустафа, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Я нагадаю, це був Мустафа Найєм, голова Державного агентства відновлення та розвитку інфраструктури України.